Тарас Богданович Прохасько народився 16 травня 1968 року в Івано-Франківську. Журналіст, письменник, представник станіславського феномену. Походить із родини письменників, за фахом ботанік. Учасник студентського руху 1989-91 років. Був лісничим, учителем, барменом, радіоведучим, редактором, журналістом, знімався у кіно. Має двох синів. Автор багатьох книг, лауреат численних премій. Книга «Ботаке», книга року 2011-го. «Хто зробить сніг?» – книга року BBC 2013-го. Вважає, що зараз Україна проходить процес акселерації. Вітаю всіх на 9-му каналі. Черговий випуск проєкту «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимирова. Сьогодні у нас в гостях пан, якого особисто я бачу живцем вперше, але поважаю давно. Це Тарас Богданович Прохасько, письменник. Доброго дня. Добрий день. Тарас, і це ім'я вам дали за церковним календарем, чи це була чиясь ідея з родини? Це була ідея мого тата. Мій тато, який називався Богдан, він своє дитинство провів в Сибірі на весланні, і йому страшенно не подобалася оця російська система ожіночення імен. Знаєте, ну там Саша, Бодя, Юра. І він хотів вибрати таке ім'я, яке би не можна було назвати, власне, в жіночому роді. Ім'я не українське. Але воно прижилося в українській мові і чомусь вважається саме українським, мабуть, через бульбу, да? Ну, мабуть, так, ця традиція. Взагалі, вам подобалося ваше ім'я, звучання вашого імені? Так, мені подобалося, воно має, от, знаєте, я його полюбив так, як люблять собаки або коти свої імена. Вони люблять не за значення, а за інтонації, за фонетику. І мені оце Тарас, воно дуже подобалося, таке двоскладове і з одного боку гостре, з іншого боку з якимось перекатом. Тобто мені подобалося це ім'я. І, а стосовно українськості, то українських імен взагалі практично нема. Тобто українські імена – це ті, які там, от, власне, Богдан, якийсь Святослав, Доброзар і все інше. А решта все… Візантійські або римські. Так, або, але або чомусь грецький. Тарас не прижилося ніде в світі, а в Україні прижилося. І світ вважає його, якщо ти маєш це ім'я, то ти точно українець, ніхто інший. Так, хоча моя така одна з перших любовей походила з Казані і називалася Тарасова. І коли я з нею зустрівся на Кавказі, я дуже дивувався, звідки з Казані Тарасова, бо якщо Тарасова, значить, мав бути якийсь десь Тарас. Десь там є якісь коріння українські. Може, не українські, але якийсь Тарас там все ж таки мусив бути. Ви сказали, як подобається собакам чи котам. Як ви знаєте, що подобається собакам чи котам? Як вони це сприймають? Як вони люблять? Ви сказали, як люблять своє ім'я собаки чи коти? Вони люблять, тому що вони його впізнають. Тобто це є така корисна любов. Тобто вони його розпізнають. Але я знаю, як, ну, як людина, яка займалася етологією так званою, тобто це є зоопсихологія, наука про поведінку тварин, що значення імені не має для тварин ніякого значення, ну, тобто воно не вагоме. Має важливу мелодійність, інтонація. Тобто, якщо наш песик називається якимось там Пушок, то якщо його назвати Бучок, покликати його Бучок, то він також буде реагувати. Тобто він не розрізняє таких от близьких там звуків. Він чує музику імені, так? Так, так. Антонич був хрущем, жив колись на Вишні. Ким міг би бути Прохасько колись? Різним. Я одне з моїх таких намагань, і мені здається, що це мені вдалося у літературі, це то, що я багато писав і говорив про таке поняття, про таке слово, як тотипотентність. Тотипотентність – це є готовність до того, щоб бути
ну, в багатьох різних формах. Ким завгодно. Так, тобто це є той, грубо кажучи, той первинний матеріал, з якого може бути і кістка, і шкіра, і кров'яні клітини. Тобто це є та властивість первинних клітин, які ще не сформувалися як якісь тканинні, вже вузькофункціональні клітини. І я стосовно себе також вірю в те, що я би міг бути, власне, тим тотипотентним. Ви вивчилися на біолога. Чому ви не стали біологом все одно? Хоча ви все одно, як не крути, повертаєтеся до того, що ви вчили саме за цим фахом. Я зрозумів, що я не науковець. Тобто, крім того, що от любов до природи, там, цікавість до всяких звірів, лісів, рослин, і все це дуже гарно, все це справді я це дуже люблю, і я цього не заперечив і не відкинув зі свого життя. І мені ті знання, отримані в університеті, вони дуже допомагають взагалі у розумінні світу і у всяких різних конструкціях мисленнєвих, але я не придатний до занять наукою. Тобто я не витримую таких методичних, якихось регулярних, цілеспрямованих дій. І мені більше подобається літературний підхід. Тобто ви не готові там 50 років дивитися на якусь інфузорію, да, щоб на 51-му році зробити відкриття геніальне, яке врятує світ? Не готові? Та я навіть не готовий впродовж дня просидіти в лабораторії або простояти на кафедрі і розказувати про якісь наукові тонкощі вдячним слухачам, студентам чи учням. Ви в своїй біографії або в біографічних, скажімо так, відповідях ви колись казали або, може, так записали журналісти, це є різниця, я розумію, що ви захотіли стати письменником, точніше, усвідомили, що ви цього хочете в 12 років. Тобто ви пам'ятаєте, що в 12 років до вас прийшло це бажання? Так. А ким ви хотіли бути до 12 років? Лісівником. Тобто якимось от таким, щось близьке до біології. Угу. Тобто ви реалізували, в принципі, обидва дитячих бажання. Космосом ви не марили? Ні, космосом ні. У мене все було не відповідність до технічних, власне, таких різних речей. Я виріс в карпатських таких околицях Карпат, і от все, що було пов'язано з металом, воно там виглядало дещо чужинним, дещо таким агресивним, непритаманним. Та, і все металеве, воно було якесь таке трошки вороже до того всього середовища, починаючи від якихось там трансформаторних будок і закінчуючи от якимись приладами, дротами. І тому мені набагато більше, як стихія, подобається дерево, трава, от такі якісь речі. Якщо обирати вогонь, вода, повітря чи земля, ви що виберете? Яка ваша стихія? Ви хто? От я насправді тотипотентний, і мене страшенно вибивають з рівноваги. І взагалі, мені здається, що некоректно ставити такі перед собою проблеми, бо вони якісь надумані. Як я можу вибирати, хто я? Я би вибирав все. Може, ви щось відчуваєте в собі? Ні, я розумію, що от всі ці моменти, коли потрібно відповідати в якомусь тестовому режимі, вони всі є обмежені. Тут і тепер. Тут і тепер. Тобто, от що мені тепер прийде до голови, так і буде. А насправді воно ж не так, тому що... Насправді, я дуже хотіла задати вам це питання. Що для вас комфортніше? Ви, в принципі, вже відповіли, але я все-таки скажу. Що для вас комфортніше? Коли вас ставлять перед конкретним вибором, але вибор – це завжди спокуса, так? Ви згодні, мабуть, з цим? Швидко, так? Або... вам дають час на те, щоб всього спробувати і потім вибрати. Що для вас комфортніше? Швидкий вибір або поміркований? Це, знову ж таки, залежить від того, що вибирати. Наприклад, вибирати. Вам кажуть, кава або чай. Ви що скажете? Я подумаю,
яка кава і який чай може бути в даній ситуації. Тобто я собі уявлю, що мені можуть запропонувати, і якщо я підозріваю, що чай буде в цьому місці краще від кави, то я виберу чай. А якщо буду впевнений, що кава буде якась така, що вартує того, щоб її випити, то виберу каву. Тобто все-таки ви міркуєте? І це швидко відбувається? Так. Швидко. А якщо вам кажуть, кіт чи пес? Знову ж таки, що з ним зробити? От, прошу, яке далі, що зробити? Чорне чи біле? Ні, ну, що більше люблю, чи що виберу? Ну, розумієте, що, от, до речі, я також це побачив на дітях ще своїх, що, що навіть коли говорити про улюблений кольор, це є цілковита абстракція, і вони завжди відповідали по-інакшому. Так. При тому ті самі діти, і то не залежало від еволюції якоїсь, а недовгі. І я зрозумів, що відповідаючи про кольор, вони в той момент мали на увазі щось дуже конкретне. Тобто саме питання, який кольор улюблений, воно є настільки широким, що потребує уточнення. Бо там, скажімо, от кольор… Який мені личить, та, наприклад, ну, так? Чи кольор пальто, чи кольор автомобіля, чи кольор даху, чи кольор спальні. З вами, чи... мабуть, складно жити. Ні, навпаки. Зі мною дуже легко жити, якщо все, от, ну, якщо врахувати відкрити, оцю вашу особливість, так? Ні, зі мною легко жити, коли все є ясно. Тобто, коли нічого не є приховане. Тобто, ви прихильник того, щоб все проговорювати, в принципі, говорити. Так, я не прихильник. Здогадуватися, бо багато людей потерпають, взагалі, родин потерпають через те, що вони... Жінка сидить і чекає, що він здогадається. Да? Це, кажуть, велика помилка насправді. Да? Ну, або навпаки, він сидить і чекає, що вона здогадається, що він зараз хоче. Чому не сказати? Да? Так, хоча я розумію, як часом потрібно, щоб запропонували щось, не питаючи, що хочеш. А як ви вважаєте, дітям треба дітей з дитинства... привчати до вибору, да? Ну, часто так буває, ставлять там манну кашу, кажуть, їж. Хоча могли б запропонувати, ти хочеш там гречену кашу чи манну кашу. Це треба робити, треба дитині давати вибір з дитинства. Багато хто каже, воно мале, що воно там розуміє. Ваша думка з цього приводу? Ну, я вважаю, що то не є нічого поганого, якщо є можливість така, якщо не треба спеціально все міняти через те, що от я зробив гречку, а він хоче манну кашу, то цілком нормально розповісти про всі пропозиції. Але разом з тим, якщо... Ну, тобто дітей треба привчати до того, що існують різні варіанти, різні можливості, і вони вільні вибирати, але ця свобода вибору повинна, власне, бути пов'язана хоч з мінімальним врахуванням, з аналізом оцих обставин. Тобто дуже добре, коли дитина розуміє, що от щось одне є важче зробити батькам, а щось інше легше. І вона робить вибір не тільки тому, що вона от так хоче, а ще й враховуючи працю чи тобто, старання. Тобто вчити поважати інших, ви хочете так, сказати, так? Так, і свій вибір коригувати, власне, мірою напруження чи якихось труднощів для, ну, принаймні, для дорогих людей. Я вже не кажу старатися для всіх, але для людей, які є важливі, які є близькі, які є люблені. Боже, з вас був би просто чудовий вихователь, мені здається. Не вихователь, а вихователь вихователів. От чесно, якби ви були педагогом для педагогів, це, по-моєму, було б дуже класно. Ну, це моє припущення з того, що я зараз чую і бачу. А ви пам'ятаєте свою першу вчительку? Так, пам'ятаю свою першу вчительку і пам'ятаю, як вона називалася, і багато пам'ятаю її всяких манер, рухів і таке інше. І, ну,
Так, вона пам'ятає. Це класно. Курков і Винничук, до речі, сказали мені нещодавно, що так збіглося в них, що вони захотіли стати письменниками, тому що зрозуміли, тому що шукали таку роботу, на яку не треба ходити, по-перше. Ну, мабуть, це не було основне, тому що все-таки були якісь там задатки, хист, правда ж? Але це було дуже важливо, вони кажуть, в підлітковому віці знайти таку роботу, на яку не треба ходити. Для вас це теж важливо, не ходити на службу? Так, для мене це важливо, але це я про це зовсім не думав і не усвідомлював цього, коли ставав, скажімо так, письменником. Але тепер, я вже в такому віці, я не хочу сказати, що старість чи ще там щось, але в такому віці, коли вже починаєш усвідомлювати, що у минулому є багато всього, і відповідно хочеться якось його оцінити, прийняти чи заперечити. І от я тепер дуже добре розумію, що одне з найбільших досягнень мого життя – це, власне, то, що я ніколи не ходив. Ну, тобто, не ходив отак на роботу і не, що найголовніше, що не мусив відбувати от цей 12-годинний, чи 8-годинний, чи 6-годинний робочий день. Це певна свобода для вас? Що взагалі для вас свобода? Як казав Карл Маркс, що це є усвідомлена необхідність. Ну, свобода для мене – це є можливість бути в якійсь певній гармонії з самим собою і світом. Тобто бути в контакті зі світом так, як вважаєш то за потрібне. Ви зараз відчуваєте себе свободним в Україні? Так, цілком. Як ви думаєте, письменник український, він може залишатися українським письменником, якщо він працює за межами України? Це, ну, таке питання більш соціальне, мабуть, так, там, або ж там політичне. Я задавала його різним письменникам і почула зовсім різні думки. Хтось каже, ні, це неможливо, тому що ти все одно всотуєш той дух, який є в країні, в твоїй, так, на батьківщині. Хтось каже, як Жадан, наприклад, де завгодно можу працювати. Як ви? Як у вас це? Так, тут власне, дуже важливо, що коли ми говоримо письменник, і чи письменник може, чи письменник не може щось, або чи письменник здатний, чи не здатний. Ну, це загальний письменник, а ви? І письменництво, власне, в тому полягає, що письменники ще різноманітніші, ніж якісь інші люди. І тому можливе все, у письменників можливе все. Всі, тобто, варіанти життя, вибору, настрою, всього-всього-всього. І я би міг писати, тобто бути письменником українським в будь-якому місці. Я вже, ну, принаймні тепер, тому що того, що я прожив в Україні, мені вже достатньо на ціле подальше життя, щоб не перестати бути українським письменником. В балтійському кліматі якомусь? В будь-якому, так. Краще в балтійському. Ну і що ще є моєю великою перевагою, це то, що я не пишу книжок, які от безпосередньо стосуються якихось особливостей українського життя чи якогось. Ви не етнографічний письменник, ну, скажімо так. І не публіцистичний. Тобто я не пишу про якісь події, які відбуваються от саме тут, саме тепер, і які потрібно описати, зафіксувати. Вам цього не хочеться чи ви цього не можете? Я вважаю, що, ну, що це роблять набагато краще інші. Інші люди. Так, і тому я не намагаюся робити того, що не цілком відповідає моїм, скажімо, можливостям і бажанням, тобто здібностям. Взагалі для вас, я так зрозуміла, поправити, якщо я не права, важливі спогади і важлива пам'ять про реакції, про якісь відчуття, якісь тактильні спогади, тому що
вас цитую, те, що минає не є минулим, поки пам'ять шкіри і згине, відчуває минулі дотики. Так? Для вас це важливо пам'ятати. Є якісь у вас спогади дотиків з дитинства, які для вас, ви тепер розумієте, що вони для вас були важливі, дійсно? Так, я багато такого пам'ятаю, і я вважаю, що оці дотиків потрібно якомога більше. І я пам'ятаю на дотик різну фактуру, пам'ятаю такі і кору, і каміння, і руки. При тому пам'ятаю добре старечі руки, різні, дуже гарні і дуже надійні. Пам'ятаю якісь всякі трави і дошки. Багато всього, бо дуже пам'ятаю багато кудлатих псів, яких, як і вуха, і все таке інше. Пам'ятаю, тобто це зараз для вас важливо, воно вам допомагає жити? Чи це просто якась скринька приємних речей? Так, це мені дуже допомагає жити, тому що я є переконаний в тому, що оскільки людина у цьому своєму земному перебуванні є істотою, в тому числі і тілесною, то тіло її є частиною її, як би то сказати, духовності. Тобто тіло ми маємо нагоду використовувати для того, щоб максимально. Тобто всі органи чуття служать нам для того, щоб поповнювати свою душу різними речами. Тобто душа в цьому випадку, чи душа, чи розум, чи як там хто хоче це назвати, чи свідомість, свідомість живиться тілом. А душа і розум – це різні речі чи однакові? Це різні речі, але я розумію, що є люди, які добре живуть і хочуть жити краще, але не привчені чи не розуміють різниці між душею і розумом. Тому я так говорю універсально, свідомість, скажімо так. У вас давно кульчик у вусі? Так, в мене ще від молодості, від 89-го чи 90-го року. Мама не була проти? Мамі було незвично, звичайно, але я вже тоді виборював, не те, що виборював, я наполягав на тому, що такі речі, які не стосуються, зовсім не стосуються навіть мами з татом, то я вже можу робити сам. З якого віку можна дозволити дитину там татуювання або кульчик, або щось таке? Бачите, я думаю, що ні, що це все дуже є мінливе. І я думаю, що невдовзі будуть робити татуювання ще немовлятам. Тобто щось таке буде, бо, скажімо, пам'ятаєте, був такий період, який потім досить критикували, що і це було поширене і в серед нижчих верств і серед вищих верств, що особливо по селах наших, наприклад, що дівчаткам пробивали вуха ще там мало не в пару місяців, чи в рік, чи в кілька років, і вже вони були готові до тоді того. Це, знаєте, мені здається, це був такий прояв того, що хотілося достатку і показати достаток, тому що сережки були ж золоті. Так, і це була така от традиція, що нормальна така жінка, як там називають, берегиня чи ще хтось, повинні мати нормальні такі от родинні, часто навіть була традиція, що ще від бабусі там передавали якісь такі сережки, і дівчинка була від початку з життя свого готова до того, що вона... Це зрозуміло, але це вирішують все-таки батьки. А от як хочу підліток там в 13 років приходить, каже, я хочу зробити собі там, я не знаю, супермена там на плечі чи на стегні, чи щось таке. Дозволите? Я дозволю, але я... Але поговорите, мабуть. Ні, я просто я вважаю, що потрібно відразу розказати усі
плюси і мінуси. Плюси і мінуси, які з цим будуть. І дуже важливо, скажімо, пояснити ті речі, які, ті неприємності, які пов'язані з цим. І якщо дитина готова до того, щоб прийняти ці неприємності, тому що вони очевидно були. От, скажімо, навіть я, хоча зробив свій кульчик, а кульчик – це далеко не татуювання у якомусь там 90-му році чи 91-му, я точно вже не можу тепер згадати, тобто мені вже було 20, там, з чимось, 21 чи скільки рік. І я також розумів, що, що я наражаюся на деякі неприємності. От, скажімо, мене дуже багато старших людей тоді питалися, що це має означати. На мене звертали увагу у селах чи в Карпатах, коли я працював, то багато навіть якихось людей, продавщиць в магазинах, то всі дивилися, питалися. Мене за цим кульчиком впізнавали. Хоча в козацтві це було в традиції, ну, нічого, так, але, да? Потім просто відійшло. От є така ще неприємність, що це питають, треба пояснювати. Ой, я ще вас питаю, Боже, це нічого? Ні, я це дуже добре, бо я поясню, про що йдеться. От, зрештою, по тому наступив такий період бандитизму, коли дуже багато невчених бандитів, молодих чи не молодих, але затурканих, вони робили всякі підозри стосовно того, хто я, якщо в мене є кульчик. Ну так, про орієнтацію, мабуть, питали обов'язково. Також доводилося з цим всім давати собі раду. Зрештою, були такі, ну, от всі ці обставини варто розказати тому, ну, коли хто ти робиш робить щось таке, що неприйнятно в твоєму суспільстві, скажімо так, в твоєму колі, ти ж розумієш, коли дорослий, що ти провокуєш. Ти так, готовий до так. цього, до запитань незручних, да, до якихось там, може, там, я не знаю, нападів і, ну, і таке інше. Тобто і дитині, мабуть, треба сказати, що ти провокуєш. Так. Готовий? Так. Відповідати, да? То будь ласка. Як ви думаєте, письменник має бути начитаний чи ні? Чи це зайве? Він може бути начитаний, може бути не начитаний. Все залежить від того, яку він літературу пише. Якщо він пише таке, що йому вистачає тих знань без знайомства з іншими авторами, якщо він пише щось таке, що базується на його безпосередньому досвіді, на його знаннях, і він не робить собі якихось намірів писати високоінтелектуальну прозу чи поезію, то, звичайно, що може бути неначитаним. Є випадки, коли взагалі неграмотні люди писали, ну, чи диктували книжки. А ви начитаний, мені здається. Відносно. Тобто, хочеться більше? Ну, не то, що... Ні, я не припиняю читати, але роблю це так, ну, не щодня і не тотально, і не вважаю, що є в мене тепер вже якісь такі книжки, які необхідно прочитати. Просто читаю, що трапиться, багато, відносно багато, але мені здається, отут в цьому випадку я згоджуюся з Подерев'янським, що все основне треба прочитати, основне для себе треба прочитати в молодості. І я так дотепер розумію, що то, що я прочитав там до 25 чи до 30, скажімо так, років, воно все одно є базою. І тепер дуже тяжко прочитати щось принципово нове для себе. Багато чого видається вторинним, я з вами згодна. Два слова про Україну, скажіть мені, будь ласка. Як ви зараз відчуваєте, що відбувається в Україні? Це що? Це хвороба, це якийсь процес невідворотний, який ми мусимо пройти. Що це для вас? Це, ну, складне питання. Так, якщо говорити про такі от терміни, пов'язані з хворобами чи ще чимось, це є то, що тепер відбувається, це є, воно є ненормальне тільки в одному вимірі. Це є вимушене, прискорене проходження того досвіду, який би мав тривати
набагато довше. Тобто Україна є молодою дуже державою. Не будемо говорити про там якусь прадавню історію, про те, це все нормально. Ну, про сьогоднішню Україну говоримо. Ні, просто як про державу, як про країну справжню. Вона є страшенно молода. І вона, як країна, не пройшла дуже-дуже багато важливих речей, які потрібно пройти будь-якій країні. І от весь цей досвід, от ми там дивимося на європейські якісь старі країни, і ми говоримо, от у них там то-то, ми можемо на них орієнтуватися, чому там так. А ми не можемо собі уявити того, що які всякі страшні і важкі речі ці країни пройшли за століття. Ми бачимо тільки результат. Ми бачимо вже от тепер, останні. Ну, як глядач дивиться на письменника Прохаська, думає, боже, як йому все легко дається. Він знаменитий, там, да? Він там видається, або ще щось таке. Ну, власне, а ніхто ж не дивиться на зворотній бік цього, скільки для цього треба працювати. І ми просто маємо дуже мало досвіду країнності, державності і суспільства, яке живе у якійсь країні. І ми маємо дуже невеликий досвід врегулювання цих всіх речей. Ми не пройшли страшно багатьох речей. То, що говорять, от дві революції, ні, це ще дуже мало. Ця війна, яка є тепер, вона також це є тільки одна з можливих війн, які потрібно прожити, було прожити для того, щоб тепер бути якимось інакшим. Тобто просто зараз у нас така певна акселерація відбувається. І всі наші труднощі пов'язані, власне, з цими процесами прискореного проживання того, що мало бути розтягнене на десятиліття. Якщо я справно зрозуміла, що все, що відбувається, це в принципі, все, що відбувалося досі, це природній процес, і ми просто нам випало жити в цей період. Так, ми повинні період процесуальний. Так, усвідомити те, що у нас багато десятиліть там чи століть випущено з історії державності. Тобто навіть можна казати, але ж ми там жили у 80-х роках, були, так. Але це не була українська державність, це був фрагмент, периферія все ж таки російської історії. І що би там не сказати про щоб не казали люди, які з ностальгією ставляться до того часу, це нічого, цьому немає ніякої образи ні для них, ні ніякої кривди для всіх інших, але українська державна історія почалася всього-навсього 20 років тому. Тепер важко собі уявити, якою була там, скажімо, якась інша країна на 25-те своєріччя. Тобто це взагалі була смішні речі. Ну і ще така є трудність, що незважаючи на те, що ми повинні робити от такі речі, які давно не зроблені, проживати якийсь такий досвід, який робить, власне, народ нації, ми ще й до того всього перебуваємо у страшній цій турбулентності всесвітньої зміни моделі світу. Ми переживаємо, крім всього іншого, велетенську споживацьку революцію. Тобто ми раптом отримали доступ до цього світу споживання. І що би там не говорили, але у нас справді є оцей тепер, щоб не говорити про бідність, про всякі такі різні речі, але ми вже стали суспільством споживацьким, так як і у всьому світі. Ми переживаємо цю революцію медійну, ми переживаємо всесвітню революцію інформаційну. Наші діти, навіть бідні, з бідних родин, вони вже перебувають в зовсім іншому рівні бідності і тому що це пов'язано з зовсім іншим сприйняттям світу. І дійсно ця революція, і от такий парадокс. З одного боку, ми перебуваємо у цих всіх світових процесах, а з іншого боку, ми мусимо доробляти, щось там проробляти, то, що потрібне для
досвіду нації для досвіду держави. Хоча, можливо, що невдовзі вже саме поняття держави перестане бути аж таким, яку ми тепер будуємо. Тобто жити треба тут і тепер, ви вважаєте? Так, жити треба чесно, старатися жити чесно і спокійно, і знати, що долею є, звичайно, час і місце, де ми народжуємося, але проживання всіх інших речей, крім цього, все ж таки залежить від власного вибору, від того, як ти чиниш, як ти робиш. І треба зрозуміти, що шанс прожити усі найважливіші життєві речі, такі як любов, близькість, радість, труднощі, страждання, біль, розчарування. Всі ці емоції ми маємо тільки один раз. І в цьому житті, і в цей період історичний, і в цьому місці, який нам дала доля. І тому, незважаючи на долю, треба жити просто. Треба прожити, бо у нас не буде варіанту опинитися в іншому часі і надолужити недолюблене чи недороблене, недотворене. Просто треба зважати на обставини часу і місця, але робити те, що слід робити людині. Коротко мені скажіть, ви ніколи не думали стати священником? Ні, ніколи не думав стати священником. Ніколи? Ніколи. Добре. Стали письменником. Ну, в принципі, я думаю, що для багатьох література – це ж певна релігія також, тому що слухають як проповіді, з чимось погоджуються, з чимось ні. Але якщо читають, то це дуже класно. І ви дуже класний. Я б з вами говорила і говорила, але єдиний, хто не втомлюється час, як писала Ліна Костенка, ми живі, нам треба поспішати. Тож дякую нашому гостю сьогодні, дякую, що ви вислухали нашу бесіду філософську, непросту, але дуже цікаво, тут є про що поміркувати і потім. У нас був письменник Тарас Прохасько. Сподіваюся, ще приїде, презентуватиме інші книжки. Сподіваюся на нову зустріч. А вам усе добре і до побачення.